Вітаю вас! В ефірі телестудії «Радехів» інформаційна програма «Тиждень». До вашої уваги – огляд останніх подій з життя Радехівщини. Якщо школярі йдуть до церкви, аби взяти у свої душі слово Господнє, це природньо. Якщо ж вони те слово скріплюють ще й у школі, це відрадно. Чого навчились на уроках з християнської етики павлівські школярі із 6 А-класу, показали недавно своїм батькам і гостям шкільної сцени в культурно-просвітницькому заході на духовну тему «Христос воскрес! Радійте, люди!». У павлівській загальноосвітній школі уроки християнської етики викладає школярам вчителька Надія Іванівна Лотоцька, класний керівник 6 А. Надія Іванівна є автором сценарію Великоднього шкільного свята, яке зреалізувала разом із своїми учнями за сприяння музичного керівника гуртка «Перепілочка» Василя Євгеновича Карплюка. Великдень – це найбільше свято всіх християн. На нього чекають як дорослі, так і діти. І ми старалися у своєму виступі приурочити свої вірші і слова для воскреслого Христа. Радості, тепла, любові, хай прибуде в вашому домі. Ми, учні 6 класу, хочемо розділити разом з вами радість Христового Воскресіння. Христос воскрес, воскрес, Христос воскрес, воскрес, Христос воістину воскрес. Христос воскрес, воскрес, Христос воскрес, воскрес, Христос воістину. Найвищі для українця цінності – Бог і Україна. Цього свідомо і сумлінно вчить своїх учнів павлівська учителька Надія Лотоцька. Засіяне нею зерно добра, віри і любові щедро проростає в дитячих серцях. Виступ, який ми підготували з нашим класом, справив на мене неабияке враження. Тому що, коли ми розказували вірші і співали воскреслі пісні, ми хотіли сподобатися Ісусові. Цю Божу іскорку любові до Бога і ближнього запалює в наших серцях Надія Іванівна, щоб розділити цю радість Христового Воскресіння, яку понесемо в своїх дитячих душах майбуття. Учителька радіє, майбутня життєва дорога її вихованців буде завжди осяяна іменем Христовим. Радійте, батьки, радійте, діти, бо навчаємо дітей і виховуємо їх у християнському дусі. До 55-ї річниці від дня народження нашого славного земляка, співака і композитора, народного артиста України Ігоря Білозіра 18 квітня у Радехівському районному народному домі пройшов перший фестиваль сучасної української пісні і музики. Ініціатором та організатором фестивалю став відділ культури і туризму Радехівської райдержадміністрації. Учасниками фестивалю стали більше десятка самодіяльних мистецьких колективів району. Першу частину фестивалю запрошуємо вас переглянути по завершенню інформаційної програми «Тиждень». Фестиваль відкрила керівник відділу культури і туризму Радехівської райдержадміністрації Оксана Проказюк. Розпочинаємо перший районний фестиваль української сучасної пісні та популярної музики «Ласкаво просимо», присвячений 55-й річниці з дня народження народного артиста України, композитора-пісняра, нашого земляка Ігоря Білозіра. Мистецький концерт самодіяльних аматорів сцени розпочали його ведуча лауреат всеукраїнського конкурсу читців Майя Кирик та ансамбль «Вишиваночка» Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра. Бог дав йому незвичну музикальність, непересічний хист лице звуків, вміння миттєво перебивати струни пальцями, незліченість золотистих променів мелодій, і серед них одну свою. Ласкаво просимо,
фестивалі також успішно виступили вокальні та інструментальні самодіяльні колективи з народних домів сіл Корчина, Миколаєва, Кривого, Щурович, Тетевчиць і Бешева. Пісенно-музичну, професійну і аматорську майстерність співаків і танцюристів Радехівщини високо оцінив у своєму подячному слові провідний методист музичного жанру Львівського обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи Андрій Волошин. Такої енергетики я давно не відчував. Молодці, і направду хочу сказати, що деякі були номера надзвичайно високопрофесійні. Так як вміє прославляти свого земляка радехівчани, так напевно думаю, що ніхто не зможе так зробити. Дякую. Всі учасники фестивалю були відзначені почесними дипломами. Заступник голови Радехівської райдержадміністрації Мирослава Костюк після церемонії нагородження запевнила. Шановна радехівська громада, гості запрошені. 55 років – це для чоловіка навіть не зрілий вік, це вік розквіту, а його вже скільки років немає. Але ми, його земляки, завжди будемо його пам'ятати. У цей день в паркетній залі районного народного дому була влаштована фотовиставка пам'яті Ігоря Білозіра. На згадку про перший співочий фестиваль охочі тут же могли купити собі традиційний і сучасний український вишиваний одяг. До великодніх свят кожен добрий господар вичистив сумлінно своє обійстя, як вилизав. Невже чисто в хаті, на подвір'ї, на вулиці та в місті має бути лише у свято? Сміття перед нашою телестудією – не наша вина, та прибирати його щодня – наш обов'язок. Отож, радехівчани, робіть як ми, робіть краще нас, щоб не робили як ми щодня. А на сьогодні це були усі новини, які підготувала для вас наша творча група. Залишайтесь з нами і вдалого вам наступного тижня!